Неплатники аліментів та зелені тарифи. Парламентарії повернулися до роботи. Черемош – синонім каналізації. Державна перевірка на Прикарпатті показала – річка забруднена. І епістолярний Трамп. Президент США розіслав гнівні листи лідерам країн-членів НАТО. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Проросійські бойовики нехтують домовленостями щодо перемир'я на Донбасі. Минулої доби окупанти здійснили 21 обстріл. Напруженою залишається ситуація на Маріупольському напрямі. Там ворог 12 разів відкривав вогонь по захисниках Водяного, Гнутового, Широкиного, Павлополя, Чермалика та Лебединського. А на Луганщині, у районі Кримського та Причепилівки, окупанти застосували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Крім того, найманці гатили із підствольних гранатометів по позиціях наших військовиків біля селища Золоте-4. Один військовий загинув, ще одного поранено на Світлодарському напрямі. Там ворог обстрілює наші позиції зі стрілецької зброї поблизу Новозванівки та Луганського. А по захисниках Новолуганського окупанти ведуть зосереджені вогоні з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на цій ділянці. Ірина Баглей. Вони, в принципі, зараз нас бачать, можуть відкрити вогонь. Ця ділянка на передовій прострілюється з кількох сторін. На горизонті відніється окуповане Дебальцеве з одного боку і захоплений Вуглегірськ з іншого. Олег попереджає про загрозу, хоча й знає, вже третя доба, як на фронті оголошено хлібне перемир'я. Вчора два вистріли із ПТУРІ були через... По нашим позиціям, потім із АГС стріляли, із СПГ стріляли. Це перемир'я таке в них. У той же час нам стріляти взагалі не можна. Бойовики користуються тим, що наші військові дотримуються наказів і просто на очах бійців загоняють танки та БМП. Олег бачить це на власні очі, адже бойовикам довелось гнати техніку по відкритій ділянці степу. Бо він танк. Коли ми бачимо, що танк, то танк. Коли БМП, то БМП. Ну, то на розсвіті сьогодні зайшли. Один танк, да. І 4 БМП. Заводили. Вони тільки утром, вони і ночі їх заводять. В'ячеслав не відводить очей від позиції ворога. Вон в домиках стоять СПГ, РПГ, пулемети стоять тяжелі у них. Звідти бойовики нещодавно прикривали підхід своїх штурмовиків. Намагались відволікти піхотинців від прориву. Вони з усіх сторон лупили по нам, щоб ми голову не висунули, не наблюдали за ними. В наглую. Якраз обстріл був, коли вони ПТУРи прикривали. Якщо важка артилерія мовчить, то з гранатометів бойовики стріляють ледь не щоночі. Від такого пострілу з гранатомету не вберегли навіть оці укріплення. Двоє бійців, які в цей час спостерігали за противником, отримали поранення. Їх виносили на оцих ношах, які закривавлені досі тут. Один з бійців помер у лікарні. Тиждень тому Дмитро теж був на цій позиції, пощастило, був в укритті. Ось осколки, був алюміній, СПГ був. Більше всього це був СПГ, кумулятив. Нав'язаний? Тому що він ударив у мішки, мішки розлетілись, струя пішла і зачепила хлопців. Тож бійці готуються до реалістичного прогнозу до кінця дня. Зранку поки що тихо. Але я думаю, що до кінця дня так же само буде і АГС, і СПГ, і інші калібри. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Верховна Рада сьогодні повернулася до пленарної роботи. Зранку депутати опікувалися, зокрема, неплатниками аліментів та вирубками лісів. Підсумки цілого дня роботи парламенту дізнаємося просто зараз від Ксенії Барвіненко, яка чергувала у Раді весь день і зараз готова поділитися тим, що чула і бачила. Ксенія, добрий день, вам слово. Вітаю, Олексія. Тільки-но розпочалось вечірнє пленарне засідання Верховної Ради. Сьогодні у нардепів день досить продуктивний. Парламентарі посилили відповідальність за несплату аліментів, впровадили автоматизований арешт коштів боржника, окремо запровадили відповідальність за ухиляння від аліментів на утримання дитини з інвалідністю або тяжкими захворюваннями. За це батька чи матір можуть засудити до суспільно-корисних робіт від 120 до 240 годин.
заборона виїзду за кордон, заборона керування транспортними засобами. З моменту, коли заборгованість складає 4 місяці, раніше було 6 місяців, тобто ми фактично даємо можливість застосовувати такі санкції до неплатника. І другий великий блок новацій, парламент проголосував норму, яка дає можливість українським дітям спільно з своїми батьками за згодою одного з батьків виїжджати за кордон на лікування, відпочинок до одного місяця без згоди іншого з батьків. Цим законом ми дали можливість діткам, які проживають вимушені з одним з батьків, отримати додаткове фінансування через аліменти. Ми допомогли тим батькам, яких дітки мають серйозні захворювання на період, коли вони оформляють інвалідність, отримати від держави державну допомогу. Два. І отримати стаж для пенсії. І третє. Ми дали пільги тим батькам, які утримують нормально дітей, для того, щоб вони в кінці року отримали пільгу на оподаткування. У цьому ж пакеті законопроєктів нардепи скасували і оподаткування аліментів від нерезидентів. Зазначу, до другого читання депутатам запропонували дві поправки, одна з яких стосувалася скасування оподаткування зеленої енергетики. Вона передбачала звільнення від сплати ПДФ до 1 січня 2020 року на ввезення устаткування до України для зеленої енергії. Втім, цю правку нардепи відхилили. А тим часом запровадили кримінальну відповідальність за вирубку лісів та контрабанду деревини. А також встановили ліміт на внутрішнє споживання деревини. Це 20 мільйонів кубометрів лісу на рік. Тобто ми запроваджуємо жорстку відповідальність, кримінальну відповідальність за контрабанду лісу. Ми суттєво, в рази підвищуємо відповідальність і штрафи за незаконні рубки. А якщо це суттєва шкода, то це теж тюрма. І ми забороняємо експорт дров для того, щоб український ліс перероблявся в Україні. Це десятки тисяч нових робочих місць в галузі. Далі ж на порядку денному у нардепів питання ратифікації, а також блок аграрних законопроєктів. Олексію. Ксенія, дякую вам. Нагадаю, на прямому зв'язку із парламенту була наша кореспондент Ксенія Барвіненко. І сьогодні ж у Верховній Раді лідер радикальної партії вимагав збільшити розмір допомоги при народженні та догляді за дитиною. Політик переконаний, на кращий спосіб захистити українських дітей – це збільшити доходи їхніх батьків. В результаті соціально-економічної політики, коли мами отримують копійчані доходи, багато українських дітей фактично сиротами при живих батьках. Багато цих дітей навчається в інтернатах, тому що в сім'ї немає за що прогодувати цю дитину. 800 гривень допомога по догляду за дитиною на місяць. Хто за ті 800 гривень може доглянути дитину? А особливо, коли дитина з інвалідністю, а коли потребує особливу допомогу. Тому ми вимагаємо від влади найкращий захист українських дітей – це збільшення доходів їхніх батьків, підвищення заробітних плат, збільшення допомоги на народження на дитину, по догляду за дитиною, оздоровлення дітей. Крім того, будівництво житла для молоді, для того, щоб молодь народжувала дітей і з упевненістю дивилась завтрашній день. Продовжуємо випуск. Українські туристи, які застрягли в аеропортах світу, повернулися додому. За інформацією МЗС, станом на сьогодні українці прилетіли з Албанії, Туреччини, Тунісу та з Батумі. Заручниками литовищ через затримання рейсів стали понад 1500 наших туристів. Зокрема, з Тунісу не могли вилетіти 850 українців через несплату туроператором «Оазис» боргу перед авіакомпанією «Браво». Останні власним коштом повернули людей додому, і тепер справою стягнення боргу опікуватиметься Генеральна прокуратура. Будемо подавати в суд на заказчика, але констатація на сьогоднішній день така. Всі 9 рейсів, які виконані, ми перевезли більше 1500 чоловік, і всі ці рейси були виконані за рахунок авіакомпанії «Браво». Передбачено штрафні санкції за ненадання необхідного сервісу у разі довготривалої затримки рейсу. Така робота ведеться. На жаль, я зараз вам не можу сказати статистику, але це досить суттєві суми. Мінімальна сума штрафу починається сьогодні з 8,5 тисяч гривень.
Мінінфраструктури протягом наступних 2 тижнів перевірять увесь вітчизняний авіапарк. З наступного року машини старші 20 років заборонять використовувати. А вже до кінця цього тижня створять рейтинг українських авіаперевізників за критеріями надійності, якості та вартості квитків. Перелік компаній опублікують на сайті міністерства. 4 липня в Україні – День національної поліції. На заміну міліціонерам поліцейські вперше вийшли у липні 2015 року. Їм надали більші повноваження, нові автівки та сучасне спорядження. Напередодні професійного свята правоохоронці говорять про свої здобутки, у розкритті злочинів та демонструють озброєння. У Чернівцях на Соборній площі зібралися кілька тисяч людей – спецпризначенці, кінологи, патрульні, слідчі. Тато працює у поліції, досить довго вже працює, вітаємо його, бажаємо, щоб він служив Україні, щоб наші всі поліціянти служили Україні, були вірні Україною. Розпочинає святкування з присяги нових копів, потім хвилиною мовчання вшановують загиблих правоохоронців, далі виступ спецпризначенців. Захист від прямого удару ножем спереду. Тут і своєрідна виставка зброї та спецзасобів. Усі тонкощі своєї роботи демонструють експерти-криміналісти. Можна виготовити свою дактилокарту і забрати її з собою. Можна виявити свій слід пальця руки і забрати його з собою. Ну, або можна нас розпитати про щось, ми розповімо. Відзначили свято і в Івано-Франківську. Офіційно, біля будівлі обласної адміністрації. Кілька сотень поліцейських різних підрозділів вишукувалися на площі. Священнослужителі помолилися за здоров'я і безпеку правоохоронців, найвправніші, що отримали грамоти та нагороди. На сьогоднішній час робота поліцейського є досить складною, тому що він стикається кожного дня з різними викликами в своїй професійній діяльності. І, звичайно, це є дуже складно для нього. І, звичайно, складний темп роботи і життя, потрібно все встигати. У Дніпрі на фестивальному причалі облаштували міні-виставку. Тут спорядження правоохоронців, зброя, бронежилети, спецзасоби захисту і обладнання. Для своїх автівок вишукувалися й патрульні. В першу чергу, що це все-таки праздник для органів внутрішніх справ, для поліції непосередньо. Минуло 3 роки відтоді, як поліцейські вийшли на вулиці Дніпра. І за цей час, кажуть, їм вдалося завоювати довіру людей. Область є одним з лідерів із розкриття правопорушень. Ані на оснащення, ані на зарплатню журналістам не скаржилися. За чесну та віддану службу з нагоди професійного свята найкращих поліцейських відзначили табельною зброєю, подяками та нагородами. Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк, Жанна Дучак. Новини телеканал Інтер. Річка Черемош на Прикарпатті забруднена каналізаційними відходами. Це підтвердила перевірка Державної екологічної інспекції, яку провели на звернення наших журналістів. У матеріалі, який ми показали у новинах, виявилося, що у Верховині понад чверть століття не працюють очисні споруди, і всі нечистоти потрапляють у Черемош. У такій воді доводиться купатися місцевим жителям та туристам. Щоправда, на підприємстві, яке відповідає за каналізацію, нас запевняли, що всі показники у нормі. Результати перевірки це не підтвердили. Було встановлено, що дійсно мають факти скиду у річку Чорний Чермиш недостатньо очищених стоків. Очисні споруди, які зроблені, ну, вони не витримують критики на сьогоднішній день. Вони занадто як технічно, так і морально устаріли. За результатами нашого нагляду контролю, винні особи були притягнуті до адміністративної відповідальності, сплачені штрафи. Природа руйнує історичну пам'ятку у Чернігові. Оборонне укріплення фортеці часів 17 століття опинилося під загрозою зникнення у 21-му. Вода розмила яму завглибшки 2 метри, і з кожною зливою вал руйнується дедалі більше. Як вирішили зарадити суво, про це далі в сюжеті. Якщо ви подивитеся, таких промоїн просто безліч, вони маленькі, але нормальний дощ, і вона знову пішла така ж сама.
Чернігівські історики зібралися біля фортеці часів 17 століття. Вал, на якому стоять 12 гармат, нині під загрозою. Злива зруйнувала редут. Невелике укріплення призначене для кругової оборони. Це не просто пам'ятка там історії, це пам'ятка містобудування, це пам'ятка цілого архітектурно-ландшафтного комплексу. Тобто руйнування. Ми бачили вже подібні руйнування на Єлиці. Якщо таке почалось на Валу, то заходи треба приймати негайно. Як рятувати історичну пам'ятку, чиновники вирішували колегіально на екстреній нараді. Єдине, що змогли придумати – встановити огорожу. Там дуже великі укоси, тому без проєктного рішення, там що-то робити. Ну, лента і стовбики можна поставити? Я про не говорю, щоб ви зробили це. А границя, щоб люди не попали там в якусь біду. Та чи врятують стовпчики вал фортеці від руйнування, є сумніви. Адже після кожної зливи ґрунт зсувається дедалі більше. Так само негода вимиває пісок і в Єлицькому монастирі. Це ще одна пам'ятка архітектури Чернігівщини. Але тут замість укріплення схилів поруч чергує трактор і прибирає пісок із проїжджої частини. Ми на сьогоднішній день ми можемо доградити, щоб люди туди не потрапили, не дай Бог, в цю яму. А далі буде робитися проєктна документація і буде все робитися згідно неї. Тому що кошти так просто ми за 5 хвилин не... Я вибачаю. Аби ліквідувати всі наслідки негоди, влада оголосила в місті надзвичайну ситуацію і просить коштів у області. Мовляв, місцевий бюджет таких витрат не потягне. Богдан Вербицький, Наталія Тягнерядно, В'ячеслав Скрипник. Новини телеканал «Інтер», Чернігів. Інтриги децентралізації на Київщині. 6 сіл довкола столиці хочуть об'єднатися в єдину громаду, але не можуть через підступи сусіда, міста Бучі. У чому його мера звинувачують голови сільрад та чому жителі бояться приєднуватися до мальовничого передмістя Києва, з'ясовували наші кореспонденти. Це Буча – місто нової нерухомості і омріяного багатьма житла. А це 6 довколишніх сіл, що хочуть об'єднатися в єдину територіальну громаду із центром в Микуличах. Ми територіально дуже зручно розташовані, маємо під'їзди, добру інфраструктуру розвитку. Це траса Київ-Варшава, це залізниця, це майбутня об'їзна дорога, яка буде перетинати межі села Микулич. Це розвиток логістики і можливості розвивати середні та малі підприємництва. Підтримують об'єднання і в сусідньому Немішаєво. У нас проблем з школами немає, у нас проблем з медициною немає, у нас лікарня на 3,5 тисячі квадратних метрів сьогодні, де можна розмістити, надавати послуги і Немішаєву, і Миколаївській громаді. Утім, попри всі переваги, об'єднатися населені пункти не можуть. Як пояснює сільський голова Миколичів, усе через мера сусідньої Бучі. Той, мовляв, хоче за будь-яку ціну приєднати території до свого міста. Є тиск на голів, є уже підозра підкупу, є тиск на населення, є неправдива інформація. Житель Бабинців, фермер Анатолій Дідковський, до Бучанської громади приєднуватись не хоче. Зібрав підписи односельців, які теж проти і хочуть до Микуличів. Свою позицію пан Анатолій пояснює так. У Бучі сміття дівати нема де, каналізацію нема, води не вистачає жителям, розбудовується швидко. Лікарні не мають, газової не мають, водоканалу не мають, роддому не мають. Все прив'язано до Ірпіня. Якщо там 220 тисяч жителів і приєднають нас, хто нас буде обслуговувати? До того ж, за даними Київського облдепартаменту фінансів, Буча має базову дотацію – майже 4 мільйони гривень на рік. Це значить, що доходи міста не покривають видатків. Та керівництво бучанської мерії запевняє, місто усі можливі приєднання витримає, навіть якщо населення громади зросте вдвічі. Максимальна цифра, яка може бути взагалі з урахуванням 20-кілометрової зони, яка затверджена методикою Кабміну, це близько 70 тисяч населення, 68 тисяч населення, по-моєму. Це весь регіон, я вам скажу, 18 населених пунктів, це максимум. Щоправда, у Бучанській міськраді не всі налаштовані так оптимістично. У нас з водою катастрофа. У нас в Бучі немає власного водоканалу, у нас в Бучі немає власної поліції Бучанської міської. Ми місто обласного значення, у нас немає поліції.
Немає у місті стратегії розвитку громади. Вона лише на етапі розробки. Натомість у майбутньої Микульської громади стратегія є. Один з напрямків – розвиток освіти. Це майбутня школа. Добудувати її планують протягом наступного року. У вересні 2019-го тут зможуть навчатися понад 300 дітей з Миколичів і довколишніх сіл. В тому корпусі отаку от буде басейн. От сюди, там будуть теплички, будуть розміщені по цю сторону і по цю сторону, будуть розміщені спортивні площадки. Тим часом у сусідній Бучі теж не припиняється будівництво. Переважно нових багатоповерхівок. Одна з будівельних компаній зареєстрована на дружину місцевого мера. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Гнівні листи надіслав президент США Дональд Трамп лідерам низки країн НАТО. У них господар Білого Дому у досить різкій формі вимагає виконати зобов'язання щодо збільшення витрат на оборону. За даними видання «Нью-Йорк Таймс», такі послання отримали лідери Бельгії, Канади, Норвегії та Німеччини. У листі до німецького канцлера Ангели Меркель Трамп, зокрема, написав, що недостатні витрати на оборону з боку Берліна підривають безпеку НАТО і дають підставу іншим членам Альянсу не виконувати свої зобов'язання. У виданні зазначено, ситуація грає на руку президентові РФ Путіну, основним завданням якого є внесення розколу в НАТО. Небезпека дострокових виборів у Німеччині минула. Канцлер Ангела Меркель та міністр внутрішніх справ Горст Зеєгофер досягли компромісу у суперечці щодо біженців. Після багатогодинних переговорів у Берліні Зеєгофер таки відмовився від учорашньої погрози піти у відставку і за новою домовленістю на австрійсько-німецькому кордоні зведуть так звані транзитні центри. Туди депортуватимуть мігрантів, які вже звернулися з проханням про притулок до інших країн ЄС. Тож біженці зможуть перебувати на території Німеччини, доки розглядатимуть їхні справи. Застрягли у печері ще на кілька місяців. Тайських хлопчаків та їхнього тренера, які 10 днів провели під землею, поки що не можуть вивести на поверхню. Дайвери дісталися футбольної команди напередодні ввечері та найближчим часом не бачити сонця спортсменам. Що заважає рятувальній операції, яка подальша доля підлітків, про це у матеріалі Світлани Чернецької. Темно, волого і спекотно. Тут, у печері Тхамлуанг на півночі Таїланду, футбольна команда хлопчаків разом з тренером провели вже 10 днів, не розрізняючи день від ночі, без куска хліба. Вони виснажені фізично і морально. Дітям від 11 до 16 років, тренерові 25. Скільки вас? 13. Чудово, багато людей іде вам на порятунок. Ви дуже сильні, протрималися 10 днів. Справжніми героями дня виявилися два британські рятувальники. Їм вдалося дістатися до хлопчаків попри воду та бруд, які заблокували виходи з тунелю. Дайвери Джон Волантен і Річард Стантон відомі на весь світ, і їх спеціально викликали до Таїланду задля спасіння підлітків. Британці добре знають цю печеру і всі її розгалуження, які простягаються на 5 кілометрів. Я хочу подякувати всім іноземцям, які приспіли нам на допомогу. Ми б не досягли успіху, якби не спільні зусилля. Люди допомагають усім, чим тільки можуть. Із печери постійно викачують воду. Проте в країні зараз сезон мусонних дощів і порожнину підтоплюватиме й далі. Тож цілком ймовірно, що дітям доведеться чекати до жовтня, коли дощі припиняться і рівень води в тунелі знизиться. Ще один варіант порятунку, значно ризикованіший – навчити дітей дайвінгу і так вивести на поверхню. Наразі ніхто з хлопців не вміє ані пірнати, ані плавати. Звісно, всі надзвичайно щасливі, що хлопців таки знайшли. Втім, ми добре розуміємо, що наша місія на цьому не завершена. Ми працюємо над тим, щоб безпечно вивести дітей на поверхню, і щоб при цьому ніхто з рятувальників теж не постраждав. Умови роботи дуже складні. Тепер хлопців не лишають самих. Два лікарі-волонтери зголосилися залишитися під землею, щоб наглядати за дітьми. Їм уже доправили запас харчів на 4 місяці наперед. Планують також провести електрику та телефонну лінію, аби хлопці змогли поговорити з батьками. Їхні родичі всі ці дні перебували біля печери, сподіваючись на диво. І дочекалися. Шанси були незначні, що дітей знайдуть живими та неушкодженими.
Сьогодні найкращий день. Я чекала свого сина так довго. Думала, є лише 50% ймовірність, що вони виживуть. Я така рада. Перше, що зроблю, обійму його. До печери Тхам-Луанг підлітки приїхали на велосипедах після тренування. Екскурсія мала стати частиною святкування дня народження. Та дощі затопили вихід і змусили хлопців пройти 4 кілометри вглиб. Поки що їм так і доведеться – сидіти під землею. Рятувальники обіцяють найближчим часом визначитися зі стратегією порятунку. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер». Ну і, власне, на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтрашнього полудня. На все добре.